отакий ми народ. Я народжена саме із нього. Є характер людини і має характер народ. І не десь, а у нас, як тривога, тоді і до Бога. І молитви, і пости, і пожертви, щоб зглянувсь Господь. Ми народ працьовитий, ми вміємо і любимо робити. По найважчих роботах це ми розбрились по світах. Невирідки на посах, ми віли будуємо дітям. Що було б, як посіяли б скрізь на полях? Є немало сімей, де радіють десятій дитинці. Знов дитячі візочки в містах і у селах навкруг. Ще не правило в нас для стареньких батьків пристарілі будинки. І невигоди ради друга підтримує друг. Є немало всього, та ще цінності всі не згубили. Тих, хто Бога шанує, немало таки серед нас. Не порожні в нас храми і в будень, тим більше в неділю. Бачить Бог, хто й удома коліна схиляє всякчас. Ми про себе говоримо, в нас як тривога, тоді і до Бога. Мабуть, це про загал. Є в цій приказці ще кілька слів. Не нагадую їх. Я так само, як вади народу. Я подякую Богу за те, що нас так полюбив, що в Ісусі Христі українцям дає Бог спасіння, що пшеницю і картоплю так щедро нам родять поля. Що там та екологія? В Бога здоров'я насіння, від страшних катаклізмів збережена наша земля. Ще нас милує Бог. Він не хоче, щоб тільки тривога спонукала народ його пильно і завзято шукати. Українці, схиляємо серця щиро, вдячно до Бога. Бог для вдячних сердець і ще більшу дає благодать. Я люблю Україну. Бог дав мені тут народитись. Тут співа соловей, квітнуть мальви, гірчать полини. Хай почує Господь українців, як будуть молитись, щоб у Божому царстві спасінням раділи й вони. Амінь.